Продовжимо музичну тему. Лілю, ти вболювала за наших на Євробаченні? Ну, звичайно, ще питаєш. Звичайно, вболювала. Але і за чудову шведку Лорін щиро радію. А я за творчих радію. Ну, шосте місце на Євробаченні – це класний результат. Я радію не за місце, а за те, що у тернопільських музикантів вистачає сил не тільки на творчість, а й на благодійність. Про це наступний сюжет. Від початку повномасштабної війни кількість передчасно народжених дітей в Україні зросла на 15%. Допомогти врятувати життя малюків хочуть артисти з гурту «Творчі». Вони нещодавно повернулися з Великої Британії, де посіли шосте місце на Євробаченні. Напередодні пісенного конкурсу разом із компанією «Віза» та платформою «Юнайтед-24» дует анонсував масштабний благодійний збір. Наші пісні «Hard to Steal», з якої ми представимо Україну на Євробачення через 2 тижні, є слова «Світ палає, а ти діє». В найтемніші часи маємо... Найтемніші часи ми всі так. Повинні бути єдиними. І робити все для того, щоб наближити нашу перемогу. Щоб в майбутньому малюки могли жити в нашій прекрасній квітучій країні. Головна мета проєкту «Небайдужі рятують серця дітей» – привернути увагу міжнародних партнерів до проблем України протягом пісенного конкурсу Євробачення та придбати 10 інкубаторів для новонароджених на суму 10 мільйонів гривень. Сьогоднішня подія підтверджує той факт, що крім фронту фізичного, існує ще й культурний фронт. Я вдячний творчим за те, що вони підтверджують цю тезу. Беручи участь в соціальній акції. До благодійного збору доєднались українські бренди. Так, учасники, котрі задонатили на суму більш як 1000 гривень, візьмуть участь у розіграші унікальних срібних сердець від дизайнера Фролов і ювелірного дому «Сова». А найщедріші меценати отримують такі самі прикраси із золота. Для бренду «Фролов» дуже органічним долучитися до цього проєкту, тому що саме анатомічне серце є логотипом нашого бренду. Прикраса – це мій дизайн. В партнерстві з ювелірним брендом «Сова» ми створили 100 срібних та 10 золотих пінів з анатомічним серцем, які, я сподіваюся, стануть достойною вдячністю всім, хто долучиться до цього проєкту. Перед поїздкою до Ліверпуля дует «Творчі» разом з іншими зірками влаштували невеликий концерт на центральному залізничному вокзалі столиці. Того вечора пасажири змогли почути наживо Роксолану, Таяну, Меловіна та, звісно, хіти гурту «Творчі». Дива розпочалися одразу після оголошення про збір, просто під час благодійного концерту. Розгортаємо. Поїхали. 200 тисяч доларів за першу годину. Це внесок від нашого донора з Казахстану. Ми дуже дякуємо йому за цю підтримку і ми сподіваємося, що весь світ підтримає цей збір. Збір триватиме до 28 травня. Після цього сума донатів зросте вдвічі завдяки платіжній системі «Віза». Благодійні внески спрямують на закупівлю інкубаторів для новонароджених, а найактивніші меценати отримають свої призи.